Була весна весела, щедро мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мостокрила, за нею слід співучі пташки. Все ожило, все загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Пролинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. З ним і з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та, що за вікном цвіла.